Українець постане перед польським судом за організацію каналу незаконної міграції. Відповідний обвинувальний акт направила до суду прикордонна служба Польщі. За даними правоохоронця, злочинне угруповання, в складі якого, крім українця, було троє турків, переправляло мігрантів із Сирії, Туреччини та Іраку до країн ЄС. Слідство у справі тривало майже рік. Обвинуваченим загрожує до 8 років позбавлення волі.